Не встигли слов'янці обтягнутися від збільшених тарифів на такі комунальні послуги, як світло та газ, як подорожчання води, також не змусила себе довго чекати. Мешканці раніше вважали воду в Слов'янську найдорожчою, тому нові тарифи на водопостачання та водовідведення, звісно, викликали невдоволення абонентів. Тим більше, що раніше керівництво міста запевняло, що тарифи в міськводоканалі не підвищуватимуться, поки не будуть виявлені всі незаконні врізання і усунені масові пориви, які призводять до величезних втрат цінного ресурсу. Незважаючи на це, нові тарифи були затверджені Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, і набирають чинності з 1 липня поточного року. Нагадаємо, новий тариф на водопостачання в Слов'янську становитиме 8 гривень 89 копійок, на водовідведення – 9 гривень 89 копійок. Отже, у сукупності за один спожитий кубометр централізованого водопостачання наступного місяця абоненти сплачуватимуть 18 гривень 78 копійок. Разом із тим, керівництво міста та генеральний директор Словміськводоканалу запевняють, що ціни на воду в Слов'янську не є найвищими. Олег Марченко під час апаратної наради озвучив тарифи на послуги з водопостачання та водовідведення в інших містах, у тому числі сусідніх, що затверджувались у той самий період, що і слов'янські. При Дніпровській залізниці водоканалу вода 14.09, стоки 9.54. Житомирська область, Новоград-Волинський, міська рада, вода 8.69, стоки 14.42. Запорозька область, Токмацький горводоканал городський, вода 9.11, стоки 12.32. Бердянський горводоканал, вода 10.36, стоки 8.94. Олег Сергеевич, а более ближние соседи, скажем так? Называю более ближние, Харьковская область. Значит, Лозовая, вода 8.45, стоки 9.80. Чугуев, водоканал, вода 10.22, стоки 70.22. Изюм, вода 7.42, стоки 11.12. Бахмут, вода, Артемовск, вода 8.86, стоки 6.73. Красноармейский горводоканал, вода 7.75, стоки 8.30. Краматорский горводоканал, еще тарифы не утверждал, Мариуполь еще не утверждал, они на рассмотрении в НКВ. Ну, могу сказать, по Краматорскому горводоканалу те тарифы, которые находятся на утверждении, я не берусь утверждать, что они будут, скажем так, подтверждены комиссией НКРЕ, но они выше, чем те тарифы, которые на сегодняшний момент с 1 июля вступают в действие в городе Слов'янськ. Зі свого боку, керівництво водоканалу йде на зустріч боржникам, пропонуючи їм вже зараз пройти звірку та скласти договір про реструктуризацію, аби попередню заборгованість за спожиту питну воду погашати за старими тарифами. Однак по відношенню до тих абонентів, що ігноруватимуть лояльне ставлення підприємства і не сплачуватимуть вчасно за воду, водоканал вживатиме жорсткі санкції, відрізаючи їх оселі від водопостачання.